Підприємець Олександр Дібров каже, 31 січня 2024 року запам'ятає надовго. Тоді дізнався, що вночі російські шахеди зруйнували його магазин в Снігурівці. Будівля була двохповерхова, перекриття було железобетонні плити, вони всі зруйновані, тому що сюди заходили якраз очах був шахіди, два сюди і два в сторону чуть-чуть. Це плата від одного із шахідів. Цей магазин Олександр облаштував на місці автостанції ще в 2007 році. Однак, каже, шлях в бізнес був непростим. Якийсь час торгував на ринку. Не постісняюсь цього сказати, навіть мене ніхто не хотів нікуди брати, тому що не було ні практики. Проходжу, стоїть мужчина на ринку і шукає людину. Каже, будеш в рупор кричати? Кажу, буду, а що робити? Я рік кричав в рупор, потім почав торгувати вже. Каже, зруйнування магазину внаслідок атаки безпілотників – не перші збитки, завдані росіянами. Аби не потрапити під окупацію, чоловік виїжджав. Згадує телефонну розмову з охоронцем магазину в березні 2022-го, коли російські військові вперше зайшли в його заклад. Відкрилися двері, телефон в нього вибили з рук, його на пол положили. Він розказує, зв'язок у мене з ним перервався, більш зв'язку не було. Вони всю ніч по магазину вибирали битову техніку собі, кухонні комбайни, грузили в БТРи. Що не подобалось їм, розкидали, били прикладами телевізори, які не вміщалися в БТРи, в танки. Говорить, побачене після деокупації Снігурівки в листопаді 2022-го дуже вразило. В магазині стояла вода, тому що криша текла, ні вікон, ні дверей. Перші складності – це фінансові. Були долги, які ніхто не хоче не списувати, не прощати. Об'їзд був ближайший, це Баштанка була. Ми через Баштанку сюди самі добиралися, возили товар. Зазнали пошкоджень і його будинок та ще один магазин в рідній Новопетрівці. Магазин був там теж розграбований, як і тут. Було забрано автомобіль «Спринтер». Був забраний, другий бус був розбитий, вони не могли його завести, бо сівший був акумулятор. Вони його просто розрисували в зетки, порозбивали вікна. Російська ж атака шахедами магазину в Снігурівці, хоча й ускладнила торгівлю, проте не зупинила її, каже Олександр. Це наша бухгалтерія зараз. Зараз ми приймаємо тут замовлення. Прошлий раз ми починали з сторожки, коли приїхали сюди після окупації. А зараз вже не залишилося ні сторожки, нічого. То люди нам добре допомогли, дали на колесах отаку бухгалтерію. Нині облаштували нове тимчасове місце для торгівлі. Тиждень тому ми збудували цей МАФ завдяки воєнної адміністрації. УКРІ постелили плитку тут, зробили, щоб було більш-менш цивільно і пробуємо потихеньку наповняти товаром і працювати далі. Так у нас можна придбати по євідновленню будівельні матеріали. Наразі шукає інвесторів, які допомогли б відбудувати магазин. Каже, не втрачає надії на краще. Назарій Рубаняк, Суспільне новини, Миколаївщина.